Вони мав кімнату, а потім вбив орендодавця. Поліція затримала одесита за підозрою в умисному вбивстві. Під час конфлікту 51-річний зловмисник наніс більше 20 ударів ножем у груди власника квартири. Постраждалий помер відразу від гострої крововтрати. Зі слів правопорушника, він схопився за ніж під час конфлікту через спільну знайому, яку вони згадали під час застілля. Чим ви його вбили? Ножом. А куди вбили? Скільки раз? Чесно кажучи, не пам'ятаю, але думаю... Після скоєного злочину зловмисник ще півтори доби залишався з тілом власника в оселі. За цей час він викрав його майно. Затримали чоловіка неподалік від місця події на Молдаванці. Фігуранту повідомили про підозру за частиною першою статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування буде надана правова кваліфікація іншим його діям.